Запоріжжя – це молитовна подорож вірян до місця, яке в особливий спосіб пов'язане з Богом, освячене його ласками та благодатями. Зарваниця – місце, наповнене Божою любов'ю, яке єднає у молитві людей з України та з поза її меж. Чимало прочан, які прийшли сюди вперше, не знаходили слів від захоплення. Та більшість людей за Божим благословенням ідуть у Зарваницю щороку. П'ятий раз ми вже приїжджаємо суто на прощу. Дуже подобаються нам самі оці моменти вечірніх, нічних чувань. Надає якогось такого великого позитиву, спокою. Ну, я вважаю, в якомусь плані впевненості в собі. І, звичайно, що будь-яка молитва, будь-яка пісня, будь-яке слово Боже сказане в цей вечір, в цю ніч, йде на зцілення душі і тіла. У моєму житті проща мені дала дуже велику ласку, коли моя мама зцілилася, оздоровилася. І саме в цей день прощі вона прийняла тайну покаяння і святе причастія. Це була радість, коли вона своїми устами сказала: «Я сьогодні щаслива, будучи вже такою хворенькою 15 років». А саме, коли ми приїхали з прощі, мама так і сказала: «Діти, що сьогодні є за день?» Ми кажемо: «Проща у Зарваниці». А вона каже: «Чому я така щаслива?» Ми відчули, що матінка Божа торкнулася її серця, відчула нашу спільну молитву і дала її найцінніше – це дар зцілення душі. У мене просто трошки біда сталася, я вирішив приїхати сюди. Душевна просто дуже в мене велика трагедія, я просто вирішив приїхати. Дуже гарна атмосфера, дуже людей, багато всі з хорошими враженнями. Благодать Божу відчуваєш, таке відчуття, що ти допіру ніби народилася і вважаєш, що то є Боже місце, яке помагає і нас благословить. Матінка Божа нас тримає під своєю опікою, то вже так давним-давно, спокон віку, так, і люди йдуть пішки, хто його знає звідки, сюди на оздоровлення. І ми оздоровлюємо свої душі, свої серця. Апогеєм прощі стала архієрейська літургія, яку очолив глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук. Прибули на прощу до Зарваниці 15 митрополитів, архієпископів, єпископів Української греко-католицької і римо-католицької церков та представники влади. Цього року прощу у Зарваниці присвятили тематиці святих тайн і 120-й річниці від дня народження патріарха Йосифа Сліпого, який писав: «Дух Святий дасть нашій церкві світло і силу». Саме через те, що Дух Святий ніколи не опускав патріарха Йосифа, він ніс його в собі, і як благовісник надії відкривав двері у майбутнє. В тому листі він просить: «Духе Святий, поверни наших священників до нашого народу, матерів до дітей, поверни нашому народові надію на краще майбутнє». І сьогодні, тут у Зарваниці, ми бачимо, що ця молитва була вислухана. З помощью вашої блаженства і вашої греко-католицької церкви України, надію, що і ми можемо дати нашим віруючим из Молдова, украинского языка, ту радость, которую чувствует человек, когда может молиться. Від имени Святого Отца Бенедикта XVI, якого маю честь представляти як апостольский нунцій в Україні, довіряю всіх тут присутніх вашій родині та дорогих вам людей могутному заступництву Богородиці Діві Марії та уділяю вам апостольського благословення. I go back with a great blessing. Я повертаюсь додому справді підсилений і потішений тією Євхаристією, яку ви тут разом святкували, разом довкола голови Української греко-католицької церкви. Я хочу теж подякувати тим, які так численно йшли пішки. З Хмельницька, з Кам'янець-Подільська, Ходорова, з Івано-Франківська, з Коломиї, Чернівців, із різних районних центрів,
Тернопільщини, з Тернополя йшла прощо до 2000 молоді. Учасники всеукраїнської та молодіжної прощу Зарваниці визнають, кожен, хто тут серцем припав до чудотворних ікон Матері Божої та розп'ятого Спасителя, прийняв сповіді святе причастя, помолився за здоров'я, прощення гріхів, той отримав силу і віру жити згідно з Божими заповідями.